Студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету виготовляють маскувальні сітки 8 років. Перші сітки виготовили, коли на схід воювати пішов професор університету Іван Зуляк. І далі дзвонить з фронту, каже, там маскувальні сітки. Ось, і ми перші сітки відправили. Володимир Кіцак розповідає, за весь час виготовили 750 сіток, а це більше 25 тисяч квадратних метрів. Ними можна замаскувати 770 БТРів. Тканини зеленого та коричневого кольорів не завжди є у магазинах, каже волонтер. Тому вирішив фарбувати самостійно. Робить це за допомогою промислової пральної машини, яку придбали волонтери. На машинку йде 200 грам фарбника. Ось, який попередньо треба розчинити. О, година часу йде кипітіння в машинці, далі витягнули, акуратно розвісили, склали. За один раз фарбує 15 кілограмів тканини. Стільки може вмістити машина. Такої кількості, каже, вистачає, щоб виготовити одну маскувальну сітку. Фарбує переважно у зелені та коричневі кольори різних відтінків, враховуючи місцевість, у яку потрапить сітка. Простий, звичайний зелений колір. Ну, донедавна був затребуваний, найбільш затребуваний, його давали десь до 60% на кожну сітку. Далі колір хакі або койот. Зараз він найбільш затребуваний, тому що схід вже вигорів, тим більше йде осінь. Для фарбування, каже, підходить стара постільна білизна, скатертини, одяг із натуральних тканин. Використовує спеціальну фарбу українського, італійського та німецького виробництва. Ці базові кольори я в різних пропорціях собі вмішаю, і кожен раз я отримую той колір, який я хочу, якщо не виходить, переварюю ще раз. Кілограм фарби коштує від 600 гривень, це сумська, до 1500 німецька, італійська. 2 місяці тому Володимир Кіцак оголосив збір коштів для придбання фарб. За добу надійшло 20 тисяч гривень. Кошти продовжують надходити, каже волонтер, а потреби у маскувальних сітках поки не зменшуються. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.